Торгова марка «Ліквімолі» презентує проект «Міфоліквідація» від «Ліквімолі». Досить вірити міфам. Міфоліквідація від «Ліквімолі». Торгова марка «Ліквімолі» ліквідує найбільш відомі міфи від кума, брата, свата. Заходь на «Ліквімолі.експерт» та руйнуй міфи разом з «Ліквімолі». Тут розвіють твої страхи. Ось сюди вона була бита, посередині, прямо межі очі, як кажуть. І пощастило, що оптика при цьому вціліла, їй тільки довелося трохи відреставрувати. Сьогодні будемо опановувати алхімію, тобто розуміти, як в нас з алюмінієвих Audi роблять не алюмінієві. Чому, наприклад, Audi Q5, на відміну від тих самих конкурентів від BMW і Mercedes, це справді німецький автомобіль? Чому експерти радять купувати саме Q5 минулої генерації? І чому на машинах, які приїхали з Америки, обов'язково треба промивати двигун? Насправді, я вже скучив за вживаними машинами, та й, в принципі, тренди на ринку такі, а ще й конкуренти-блогери починають влаштовувати свої огляди вживаних автомобілів, ще, правда, вони називають їх бивші в употреблінні автомобілі. Але ми ж були першими, тож треба потроху надолужувати, та й, в принципі, ринок такий, що більше уваги саме до вживаних автомобілів. Українці з ф'юженів і роугів пересідають на преміум. Такий, як ось цей Audi Q5, який, аби потрапити в Київ, виконав навколосвітню подорож. Як це? Дуже просто. На відміну від однокласників позашляховиків BMW та Mercedes-Benz, які збирають у Сполучених Штатах Америки, кросовери Audi Q5 першої генерації виробляли у Німеччині. Потім вони пливли до Америки, аби отримати стусана в носа чи ззаду, і вже у вигляді битих машин пливли вже в Україну. Таких Q5 чимало в авторія. Я нарахував 1,5 десятка машин. Це означає, що є обрати з-поміж чого. Хоча треба пам'ятати, що в американських Q5 багато відмінностей від тих, які роблять для Європи. В першу чергу відрізняється оптика. У американців помаранчеві габарити в фарах. Хоча самі фари в більшості ксенонові і немає потреби їх міняти. Задні ліхтарі світлодіодні, але вказівники поворотів червоного кольору, тож під час сертифікації та можливого повернення техогляду можуть виникнути проблеми. Натомість задні протитуманки тут є, на відміну від більшості авто зі Сполучених Штатів. Audi Q5 виявився справжнім довгожителем, адже протримався на конвеєрі 8 років, з 2008 по 2016, в 2012-му був фейсліфтинг. І насправді зрозуміло, що краще купувати минулу генерацію, тому що вони дешевші. Але є іще один суттєвий аргумент. Купуючи деталі на минулу генерацію і виділяючи гроші з сімейного бюджету, у вас залишаться ще якісь кошти на хліб, на їжу, на пиво, тому що якщо будете купувати деталі на нову генерацію, там все значно дорожче, набагато дорожче. І при цьому найдорожчі речі, які стосуються нової генерації, це, зрозуміло, передня задня світлотехніка і деталі передка, решітка, бампер і всі елементи, з яких вони складаються. З Америки в основному везуть Q5 у двох комплектаціях – преміум та преміум плюс. У всіх легкосплавні диски, шкіряний салон, клімат-контроль, вставки під дерево, повний привод Quattro. У них є медіа-системи MMI сабвуфером у запасному колесі, а також ряд систем безпеки, наприклад, попередження про авто в сліпій зоні. Шкіра може бути не лише чорною, але й світлою і коричневою. Притому не дермантин, а справжня шкіра, яка добре зберігається та довгий час не розтріскується. Наприклад, цьому екземпляру вже 5 років, а виглядає майже як нова. Щоправда, такий вигляд їй надали вже після хімчистки вже тут, в Україні. Знаєте, як філософський камінь вміє перетворювати будь-який метал на золото, так українські майстри навчилися перетворювати алюмінієві Audi на неалюмінієві. Ну, ви знаєте, що машини попередньої генерації, в них багато деталей було виготовлено з алюмінієвого сплаву, і всі машини, майже всі, йшли з Америки, вони були битими, треба шукати запасні частини. І виявилося, що навіть оригінальні запчастини не супердорогі. Тобто, якщо мова йде про, наприклад, про капот чи кришку багажника, то вартість там була десь в діапазоні 1000-1200 доларів. Вживані коштували десь там 600-800. Але була ще й тайванська альтернатива. Це були деталі не з алюмінію, а зі сталі і
Там, де можна зекономити, українець завжди зекономить. Тому що такі деталі з Тайваню були ще вдвічі, а то й втричі дешевші. Тому сьогодні можна зустріти багато Audi, які вже не зовсім алюмінієві. Те ж саме з іншими кузовними деталями. Наприклад, оригінальне крило коштує $350, вживане – 170, а тайванське – 70-80. Але за економію треба платити. По-перше, металеві деталі важчі, по-друге, якість цих деталей традиційно невисока, тож майстри будуть довго їх прилаштовувати. Більшість Audi Q5, які приїжджають до нас з Америки, мають ось такий мотор під капотом. Це дволітровий TFSI на 225 кінських сил. До фейсліфтингу цей двигун видавав 211 конячок, тепер став потужнішим. Везуть, в принципі, також і 3-літрові бензинові версії, вони там потужніші, є навіть гібриди, є 3-літрові дизелі, але вони значно дорожчі, ніж ось такий мотор. Цікаво, що американський TFSI має ось такий додаток в назві, який називається Flexible Fuel. Це означає, що в машину можна лити спирт. Я бачу, як потемніло в очах у багатьох українців, не той спирт, який в пляшках, а той спирт, який на заправці, називається E80. Щоправда, виробник каже, що такого бензину машина спалює трошки більше, ніж звичайного пального, і в місті витрата стрибає десь до позначки 12-14, а за містом 8-9, але, як на мене, різниця не принципова і майже непомітна. Вибагливі ці мотори і до якості моторної оливи. В Україні дуже часто трапляються підробки, тому купувати моторну оливу можна лише у офіційних представників. Підбирати моторну оливу потрібно, орієнтуючись в першу чергу на заводські допуски. На прикладі нашого 2.0 TFSI виробник рекомендує оливу з допуском VW502.00. Заливати рекомендують лише добре відомі бренди. Для прикладу, 5-літрова каністра Ліквімолі з потрібним нам допуском в офіційному магазині коштує від 1311 гривень, в залежності від обраної в'язкості. Кажуть, що у справжніх автомобілістів міцний імунітет, щепак погляньте на увесь той бруд в гаражах. Вважається, що чистота то для ніжинок, в тому числі, коли мова йде і про мотор, а точніше про те, промивати його чи не промивати, бо вважається, що промивка руйнує гумові ущільнення, сальники, справжню дружбу, тож промивати обов'язково треба. Ні, не дружбу, а мотори, особливо мотори машин, які привезені з Америки. Адже Бог знає, що там заливали до цього, і більше того, в таких моторах часто буває серйозний шар нагару. Тому власник цього Audi Q5 вирішив перестрахуватися і промити мотор якісно. Зробив це за допомогою ось такої рідини від Ліквімолі, ось така промивка. Заливається в стару оливу, потім вся ця рідина працює плюс-мінус 5 хвилин, і після цього вся олива зливається. Це дозволяє повністю вимити всю оливу з мотора, наливається нова олива, і все, мотор готовий до того, аби нормально далі працювати. Є іще один міф. Кажуть, що автовиробник радить оливу конкретного, улюбленого, так би мовити, бренду заливати. Та це не зовсім правда. Виробник радить лише клас моторної оливи, його вид, тип, але не бренд. І якщо десь в авто написаний конкретний бренд, то це реклама, за яку виробник оливи заплатив. Це нормальна практика, але не варто плутати рекламу із вимогами виробника. Найпоширеніша проблема ось цього двигуна 2.0 TFSI – це висока витрата моторної оливи. Що найцікавіше, у двигуна немає механічного щупа, за допомогою якого можна було би перевіряти рівень оливи в двигуні. Тільки показник на панелі приладів. Зручно це чи не зручно, вирішуєте самі. Але причиною такого високого апетиту до оливи найчастіше є залягання поршневих кілець. Майстри кажуть, що це лікується доволі просто, і цей недух можна пофіксити, підшаманити за допомогою простої процедури, яка називається розкоксовка. Реально газова камера, і я думаю, що справа в тому, що машина, поки ми її знімаємо, стоїть, працює, але ймовірно, завжди мені... Ще раз. Справжня газова камера. Думаю, що проблема в тому, що салонний фільтр забитий, і поки машина стоїть, працює, поки ми її знімаємо, вона втягує всі вихлопні гази через простір під заднім бампером. Тому, я скажу, що посидіти трошки, можна вже і про суїцид трошки замислитися.
Коли вперше сідаєш в Audi Q5, то так ти розумієш, що це преміум, але дивлячись на цей дизайн, ти розумієш, що машина вже, ну, скажімо, не те, що застара, вона вже трошки пожила. І це, може, не видно з точки зору якихось слідів експлуатації, тому що матеріали непогані. Хоча ось цей пластик дещо нагадує мені фольксвагенівський, але чого дивуватися, це ж все-таки один концерн. Я про те, що трошки застарів дизайн. Ти відчуваєш, що ця машина минулої генерації. З іншого боку, багато хто на це не звертає уваги. Тут є ось такий монітор кольоровий, кругляші на панелі приладів, є посередині ось такий екран, на який виводиться чимало інформації. Традиційне аудіошне ось тут керування, де музику виведено ось таким маленьким селектором, можна керувати ось тут, і кнопка запуску двигуна. Але що мені не подобається в цій машині, це світлий салон. Як на мене, це абсолютне зло. Тому що власник цієї машини, щоб автомобіль довести до тями, після того, як вона приїхала з Америки, він добре витратився на хімчистку. І так він тепер виглядає дуже круто. Тому що ось ця бежева шкіра, вона виглядає прикольно, але, як на мене, дуже непрактично, особливо, якщо є діти і якщо експлуатувати цей автомобіль взимку, в брудному одязі чи в якихось яскраво-синіх джинсах. Але, знову ж таки, все це на любителя, і кожен сам для себе обирає, який колір машини не хоче, чи який йому привезли перекупи з Америки. З електрикою Audi Q5, як і інших авто цього бренду, регулярно виникають складнощі. Величезна кількість датчиків, додаткових опцій та механізмів мають безліч налаштувань. Багато що можна продіагностувати, перепрограмувати та полагодити самостійно. Для цього знадобиться прилад під назвою Вася Діагност. З його допомогою можна активувати певні функції, відстежити показники датчиків та зробити безліч інших операцій. При вартості приладу близько 1000 гривень його покупку можна відбити за кілька самостійних діагностик. Ну, щоб зрозуміти, машина зараз думає, що вона десь незрозуміло де. Як кажуть американці, in the middle of the nowhere. Бо якщо поглянути на навігацію, такої території не існує. Країни також, і половини Європи тут немає. Тому що детальна карта тут Америки, зрозуміло, все нормально. Канада, прилітає через океан, видно трохи Португалію, трохи Іспанію, і все далі просто нічого нема. Знову ж таки, коли я дивився на цей блок MMI, який у Audi керує бортовою навігацією, зазвичай там прошито також керування режимами їзди, тому що під кожною з кнопок є якась своя функція. Тут багато кнопок просто порожні, і замість регулювання режимів їзди, тут така своєрідна менюшка, де можна керувати налаштуваннями машини, де можна керувати клімат-контролем, сервісними речами, але режимів тут, на жаль, немає. Тобто можна Speed Warning, Parking Aid, Audi Side Assist, Rain Sensor і все. Більше нічого нема. Всі Audi Q5, які виходили до 2011 року, тобто до фейсліфтингу, мали в якості трансмісії роботизовану коробку передач на 7 швидкостей з двома щепленнями. Але ми знаємо, що у них були певні проблеми з надійністю, тому після фейслифтингу Q5 отримали вже нормальний автомат на 8 передач з гідротрансформатором, який м'якше перемикав передачі, був комфортнішим, був тихішим і значно довговічнішим, що дуже важливо. Але не треба забувати, наприклад, що в коробці передач теж треба, виявляється, вау, міняти оливу, і робити це треба кожних 60 тисяч кілометрів. Дволітровий турбомотор у Audi під капотом, доволі тяговитий і взагалі непогано підходить для цього автомобіля, тому що 350 ньютон-метрів обертального моменту, це та ж цифра, яка, до речі, у мого Гольфа, і непогано розганяється, але що подобається, що він залишає враження дуже комфортного автомобіля. З одного боку, нібито і не дуже висока гума, з іншого боку, він доволі слухняний, хоча все одно я розумію, що комфорту тут відведено головне місце. Я шукав, де ж тут вмикається спортивний режим, і виявилося, що спортивний режим є тільки у трансмісії. Традиційно треба потягнути важіль на себе донизу, вмикається спорт-режим. Про це свідчить літера S на панелі приладів. Audi дуже комфортний автомобіль і дуже тихий. З одного боку, може це через те, що в нас лиса гума, і вона не генерує жодного шуму. Але глобально думаю, що картинка не зміниться, якщо взути навіть у нормальні шини. Машина залишає таке приємне враження і висока посадка, кліренс 20 см. Я знаю, як працює кватро на снігу, на слизькому, як в підручниках, як книжка пише. Тобто машина дуже слухняна, дуже прогнозована навіть на слизьких покриттях.
Але за таку слухняність і за таку комфортність доводиться розплачуватися на сервісі, адже у Audi Q5 в передній підвісці по 4 важеля на кожне колесо, і міняти їх треба, принаймні бажано, всі разом, приблизно на пробігах десь під 100 тисяч кілометрів, щоб потім зайвий раз туди не лізти. А от задня підвіска простіша, має тільки по 2 важелі на кожне колесо, до того ж там можна окремо міняти гумові елементи, що є величезним плюсом, і треба робити це, ну, кожних плюс-мінус 200 тисяч кілометрів. Знову ж таки, треба розуміти, що ця машина вже має пробіг 66 тисяч кілометрів, це немало, але вона сприймається доволі збитим автомобілем. Я не чую ніякого рипіння, що в принципі дуже часто характерно для вживаних машин, тим паче кросоверів. Ти відчуваєш, що цю німецьку якість ось тут. Підвіска дуже зібрана, дуже тиха, дуже комфортна. І знову ж таки, ти не відчуваєш, що в цієї машини такий солідний пробіг, тому що, відверто кажучи, немало. З іншого боку, ти не бачиш слідів зносу також у салоні, і відчувається, що попередній власник дуже ретельно ставився до цього автомобіля, обслуговував, прибирав, тому що зазвичай я зустрічав дуже багато машин, навіть з меншим пробігом, які залишали менш приємне враження. Якщо подивитися на українські дороги, то зараз Audi Q5 в нашій країні як грибів після дощу. Погляньте, який красень. Це означає, що машина непогана, що її легко купити, легко плюс-мінус продати, але треба розуміти, що більшість цих машин привезено з Америки. Відповідно, вони були добряче битими, відповідно, треба витратити чимало часу на діагностику, щоб зрозуміти, що було бито, як відновили, які були проблеми з машиною, щоб не придбати кота у мішку. А так, в принципі, машина доволі рекомендована, адже дволітрового мотора вистачає, адже квадропривод, кліранс 20 см, складає непогане враження від їзди. Тож, обирайте правильно і насолоджуйтеся своєю машиною. Досить вірити міфам. Міфоліквідація від Ліквімолі. Торгова марка Ліквімолі ліквідує найбільш відомі міфи від кума, брата, свата. Заходь на ліквімолі.експерт та руйнуй міфи разом з Ліквімолі. Тут розвіють твої страхи.